Як правильно фарбувати імітацію бруса, яка буде використовуватись на фасаді? Ні, я вам це не скажу. Ні, тому що я не знаю. А я вам навіть відповім, чому я вам не розкажу. По-перше, ми знову стикаємось з таким поняттям, як навики. Дивіться, хлопці, от фірма Церезіт, це одна з небагатьох фірм з іностранним капіталом, котра проводить обучаючі семінари. Кожен рік вони проводять ці семінари. Даже один раз мене запрошували, за що їм велика дяка, а потім не хотіли більше запрошувати, я вредний, мабуть. Ось, але от на цих семінарах вони для майстрів, ті, хто роблять фасад, вони показують не тільки всю технологічну послідовність виконання цих робіт, але і ще з яких матеріалів це робиться. Потім йдуть практичні заняття, і хлопці відробляють рукою, приспособами, шаблонами, як це робиться, розумієте? Тобто неможливо, от ви написали таке питання, неможливо його через інтернет передати. Треба через руки, тобто треба передати навик. Саму технологію матеріалу, так, ви можете подивитися в Ютубі, є ролики. Наприклад, Антон Маслов. Він дуже добре імітує різні матеріали, просто дуже добре. Ось. Але це все ж таки питання не до інженера, а до тих, хто робить фасади.